Всім привіт! Вітаю вас в подкасті «Сильні» з Ніною Шубравською. Сьогодні у мене нова героїня – Іванна Дячук. Власниця одного з найбільших б'юті-просторів в місті Чернівці «І-Варт», авторка та викладачка курсів для нейл-майстрів. Привіт, Іванка! Дуже рада, що ти погодилась прийти в гості. Привіт-привіт! Я дуже чекала цього моменту. Мені дуже приємно бути тут. Ти навела стільки шуму, подруга, що у мене просто немає слів. Як тільки ви відкрили свій великий вже простір і варт, про вас нарешті дізнались майже всі чернівці. І сьогодні, звісно, хочеться почути цю історію. Вона у тебе не маленька і дуже цікава. Перше у мене питання, як взагалі ти прийшла до думки, що ти хочеш бути нейл-майстром? Тому що саме ж з цього все і починалось. Так, звісно. Історія у нас дуже велика, але постараюся коротко про головне і про суперцікаве розповісти. Почалося все з того, що ще у школі, коли всі мої подруги ходили без манікюру, я вже була з манікюром. Тобто в мене вдома вже була велика така сумка з баночками звичайних лаків. Я собі фарбувала нігті, мене вчителі сварили, бо я інколи могла прийти з чорним манікюром. Це скільки років тобі? Скільки мені було років, це все почалося, ну, напевно, десь в класі 7-8. Ого! Дуже давно. Ну, звісно, я тоді ще не мріяла про шалений бізнес, тобто так масштабно я тоді ще не вміла мислити і мріяти. Але все почалось, напевно, саме тоді з моєї шаленої любові до доглянутих рук. Мені це дуже подобалось. І я, звісно, почала з себе. Я доглядала за своїми руками, я купувала десь там на базарчику нашому якісь лаки, якісь штучки, які можна було, в принципі, тоді придбати. І, як я вже сказала, ходила в школу з манікюром і за це навіть отримувала наганяю. Але це мене не зупиняло. І, звісно, коли я закінчила вже школу, я поступила в університет. На яку спеціальність? Я закінчила ЧНУ, географічний факультет, спеціальність туризм. Так, нігтіки, туризм, щось у мене поки не складається. Чому ти пішла саме в туризм? Тому що в туризмі мене бачила моя мама. Вона говорила, що наш край, він розвивається туристично. І це та галузь, де завжди буде робота. Плюс мені дуже подобалася географія, у мене були дуже гарні оцінки по географії. Тому так склалося, ми вирішили, точніше ми подумали, мама вирішила, і я поступила на географічний факультет. І ще тут треба додати, де ти народилась і де провела своє дитинство. Цей край теж тебе надихав дуже сильно, розкажи. Більше надихав мою маму, як я вже сказала. Так, я народилася у Вижницькому районі, у маленькому селі, яке називається Багна. Воно розташоване, насправді, вже серед гір. Дійсно, у нас така місцевість, де ти виходиш з будинку і навкруги ліс. Умовно, в Буковель їхати не треба, можна приїхати просто до мене в гості, і ти вже відпочиваєш у горах, на свіжому повітрі, на природі. І в нас туризм в нашому Вижницькому районі дуже класно розвивається, насправді. Мама щось знала. Мама щось знала. Добре, ти закінчуєш туризм і починаєш шукати роботу? А як взагалі це відбувалося? Я поступила на перший курс. Мені, в принципі, все подобалося. Я навчалася досить добре, досить гарно. Але оця тяга до манікюру, вона мене не покидала. І одного разу я говорю мамі: «Мам, можна я піду, закінчу курси по манікюру? Типу, мені цікаво для себе». Тим паче, я жила в гуртожитку, і вже тоді якісь бізнес-плани в моїй голові промальовувались. Секунду, у тебе там з'явились перші клієнтки? Так. Перші клієнти з'явилися в гуртожитку. Це були і мої одногрупниці, які до мене приходили, це були і дівчата, які жили в гуртожитку. І, як я вже сказала, в мене з'явився такий бізнес-план, і я подумала, якщо я зараз закінчу курси, куплю матеріали, то зможу підпрацьовувати і отримати якісь додаткові кошти. Тому що, насправді, скільки це років назад, коли я була на першому курсі, фінансове становище було таке собі, ну, скажімо так, хотілося скромне, так. Ну, тобто,
хотілося, звісно, більшого, кращого життя, і я вже тоді думала про те, як я можу заробляти. І я поєднала оцю свою любов до нігтів, до манікюру, з тим, що це можна, в принципі, все поєднати більш професійно і зробити це як заробіток. Ну, десь років 10. 10 років тому. Як ти знайшла перші курси? Де ти їх знайшла? В Інстаграмі? Ні, мене тоді ще не було в Інстаграмі. Знаєте, це не так давно, але це були ті часи, коли я переїхала в гуртожиток, і в нас в гуртожитку навіть не було інтернету. Тобто я ще із тих студентів, які ходили в бібліотеку і вручну писали реферати. Та п'ять. Я теж це пройшла. Тому ніякого Інстаграму, умовно, ніякого інтернету. Тоді ще розвивалася платформа ВКонтакті, я пам'ятаю, всі там сиділи, але про роботу там я не думала. Тобто зараз ми вже розуміємо, що Інстаграм – це така… Це про роботу. Це про роботу, так. А тоді ВКонтакті – це так, написати свій статус, вільна чи не вільна. Дуже заклопотана роботою. Так, і все. А де я знайшла перші курси? Я вже зараз розумію і згадую цю картинку. І взагалі ці курси були невдалі. Після них, чесно кажучи, я думала, що я зав'яжу з цією кар'єрою, ще не розпочавши. Ми туди прийшли, і нам просто показали якісь там елементарні речі, сказали, оце ножиці, оце щіпчики, оце пушер, беріть і робіть манікюр. Все. Ну, умовно, десь отак. Скільки це коштувало? Ну, приблизно. Я думаю, це коштувало десь в районі 1500 гривень. Угу. Скільки курсів ти тоді пройшла, щоб зрозуміти, що да, це перспективно і можна заробляти? Після цих невдалих курсів у Черемиші, я ж, звісно, в принципі, загорілася все ж таки до роботи і зробила манікюр своїй сестрі. Я наростила їй нігті, вона пішла на весілля. Це була дуже смішна історія. Я приїхала в село, я скупила всі там потрібні матеріали. І вдома, оце там за кухонним столом, сіла і наростила їй нігті. І? Вона була в захваті. Довго? До наступного дня. На наступний день вона приходить з весілля. А в нас весілля там такі були до ранку. От в прямому сенсі. Сьогодні пішла на весілля, завтра прийшла, приходить зі жменькою в руках. Отак от вона склала руки, відкриває, а там всі її нігті просто у цій жменці. І я така, клас, добре, значить, будемо інший бізнес відкривати. Ось така в мене була історія моїх перших невдалих курсів. І, до речі, про ці курси я завжди розповідаю своїм нинішнім студентам, які думають, що у всіх все вдається з першого разу. Чому є така думка, що манікюр – це те, що може зробити кожен? Чому вважається, що це не складно? Ти знаєш, взагалі, коли я починала 10 років назад, то б'юті-сферу ніхто не сприймав серйозно взагалі. Було таке поняття, що в салоні працюють дівчата, які не закінчили вищу освіту, які умовно там закінчили 9 класів. Ну, вибачте, але це так і було, такі були стереотипи. І що вони будуть робити? Будуть пилити нігті, там, стригти волосся, ось. І саме такі стереотипи тоді були. І ніхто не говорив про те, що це дійсно про бізнес і що тут дійсно можна заробляти. Це нелегко робити, правильно? Це дуже нелегко робити насправді. Це дуже складна професія. Якщо ми говоримо дійсно про професійного нейл-майстра, який доростає до певного класного рівня, який виконує свою роботу відмінно, який вміє працювати з різними руками і задовольнити бажання клієнта так, щоб це було і естетично красиво, і щоб воно цей матеріал проносився, для цього дійсно потрібно багато знань. Ну, просто в ютубчику ти цьому не навчишся насправді. Розкажи, будь ласка, про самі удачні курси і перше місце роботи. Я закінчила свої другі курси, які вже були вдалими, класними. Мене одразу запросили на роботу, це було дуже приємно, але це було дуже страшно.
це така перша серйозна якась так офіційна робота. Я не уявляла, як це все поєднувати. Але ну хто я така, щоб відмовлятися? Іду в свої страхи, звісно, я погоджуюсь на цю роботу, іду працювати в салон. І так починається моя кар'єра в б'юті-бізнесі, саме в ніші манікюру. І так сталося, що ти пропрацювала не дуже довго на когось. Так у твоєму житті сталося, що тобі потрібно було дуже швидко приймати рішення. Розкажи про цю ситуацію. Так, я пропрацювала в салоні десь приблизно 2 роки. І салон з центру міста переїхав в зовсім іншу локацію, і це було досить незручно для мене. І мені треба було прийняти рішення, переїжджати мені в зовсім іншу локацію, чи залишатися в центрі і, можливо, відкривати щось своє. Тобто варіанта піти в якийсь інший салон, у тебе даже думок не було. Ні, чомусь я про це навіть не думала. Я навіть знаю чому, тому що твій чоловік сказав, так давай відкриємо своє. Так і було. На той момент він ще не був моїм чоловіком, але дійсно він сказав, давай відкривати щось своє. Я кажу, ти що, здурів? Яке своє? Він такий, та давай, от у нас є приміщення, давай відкривати. Але ти навчалась тільки, як робити манікюр, як Звісно. Вести бізнес, Ні. платити податки, набирати команду. Абсолютно, я не знала, як це робити. Я взагалі не розуміла, що таке бізнес. І я вам скажу чесно і відверто, що дуже довго я не розуміла і не знала, як це працює. Тобто ти ризикнула? Послухала майбутнього чоловіка. На голому ентузіазмі вирулювали. Так, я ризикнула, я послухала чоловіка, і ми переїхали, точніше, ми відкрилися в дуже класні локації. На той момент у чоловіка було приміщення, ось воно було вільне. Він запропонував, я погодилася. І ми разом відкрили Eve Art. От як назва прийшла в голову? І кому? Це дуже теж така цікава історія. Коли ми зрозуміли, що ми відкриваємося і нам потрібна назва, я розуміла точно, що це не буде там салон Іванна. Це має бути щось дуже-дуже нестандартне. Ось. І моя подруга каже, слухай, давайте скоротимо ваші імена, Іванка і Артур, і вийде Art Eve. Вона тоді сказала Art Eve. І ми щось так почали крутити. Я спочатку сказала, що я не хочу, та ну, це банально. А потім, коли ми перевернули і поставили Eve Art, воно якось так звучало стильно мені, так чітко, от прям про мене відображало мене точно. І я кажу, ну окей, давай. Якщо моє ім'я попереду, то окей. Так. Ну, арт, мистецтво, якраз дуже лаконічно. Так. Окей, ви відкриваєтесь. Це так само було дуже гучно в Чернівцях. До речі, от саме тоді ми з тобою познайомились. Я тебе моменту... дуже боялася тоді. Це дуже смішно. Якраз з того моменту я вже знала всю вашу історію, бо з того моменту вже я була вашим клієнтом, так склались обставини. І тоді вже я бачила, як воно було. І мене завжди дивувало, що різні ситуації у вас бували. Але ти завжди якось могла це все вирулювати і казала, помаленьку, якось буде. Якось буде. І ви відкрились. Скільки ви були на тому місці? Бо місце було класне. Місце було дуже класне. І враховуючи те, що це було наше приміщення, то це взагалі було фантастично. Ми пропрацювали там неповних 2 роки. І ми пережили рейдерське захоплення. Про це знають тільки мої близькі. Я дуже довго нікому не розповідала цю історію. Просто в один ранок мені позвонила наша прибиральниця і сказала в 7-й годині ранку, і сказала, Іванка, тут біля салону дуже багато якихось хлопців у формі, типу якихось там охоронців і так далі. І мої ключі не підходять до замка від салону, я не можу зайти.
Ось, і ми вже тоді приїхали, звісно, там було дуже багато різних історій. Нас просто не впустили в наше приміщення, закрили наші речі всередині. Ось, і ми десь більше місяця ми жили в машині під салоном, тому що нам не хотіли віддавати наші речі. Там були не тільки мої речі, там були речі моєї команди, тобто кожен працівник, який у нас працював, він залишився, ну, умовно, без роботи, тому що всі інструменти, вони залишилися всередині. І я хвилювалася за те, щоб просто з цими речами не зробили нічого поганого, там, не знаю, не викинули, не спалили, не вкрали. І ми десь більше місяця жили в машині. Цей період я пам'ятаю в твоєму житті. Пам'ятаю, як вам було двом дуже непросто. Але я й пам'ятаю, що ти навіть на той момент не покинула ідею завершити це все. Тобто ти це прийняла як «Окей, ми це пройдемо». І ви відкрились знову, але вже в іншому місці. Так, як тільки через місяць, через слідчого, до якого ми ходили, описували всі наші речі, що у нас там було. Як тільки нам відкрили приміщення і віддали наші речі, ми одразу знайшли інше приміщення, орендове приміщення в оренду взяли і почали працювати. Я прийняла рішення, що я буду працювати більш вузькопрофільно. Я буду працювати в ніші Nail. Це та ніша, яка мені дуже подобається, і це та ніша, якою я можу дійсно керувати і класно розвивати. Тому я тоді залишила тільки манікюр. І на новому місці ви пробули 2 роки. Що сталося? Що сталося? Тоді теж цікава така історія. Тебе інакше не буває. Ти знаєш, я тебе щось питаю, і ти починаєш зразу. Це така цікава історія. Без мого відома ніхто мене не попередив. Вони просто приходили і показували приміщення людям. Вони хотіли його продати? Вони хотіли його продати. Так, ага. Вони мені сказали, типу, ви не хвилюйтеся, просто зміняться власники. А я кажу, ну, хоча б просто попереджайте про це. І ця ситуація тоді мене, як я вже сказала, дуже стригерила. І я кажу чоловікові, слухай, я не хочу, щоб нас продавали без нашого відома. Тому давай ми будемо шукати якусь іншу історію. Ось. І ми теж десь за тиждень часу. І саме прикольно, що ви знайшли. За тиждень часу знайшли приміщення на тій самій вулиці. На тій самій вулиці. Просто вище. А для мене дуже принципово було залишатися в центрі міста. Тобто оці наші всі переїзди, а їх було 4, то це все центр міста. І потім ви знов переїхали. Через скільки? Через 2 роки. Це фішка ваша, да? Переїжджати раз в 2 роки. Ну, цього року ми вже... Остаточно. Так, ми переїхали, і я думаю, що з 2 роками ми вже завершимо. Хіба що будемо масштабуватися і відкривати нові точки. Я прям це бачу напередодні 2-ї річниці на новому місці, як приїжджає священник і просто все святить. До речі, скільки років ІВ Арт? Скільки років ІВ Арт? 8? Ні, не 8. 9 буде. Буде 9. Буде 9. Правильно сказав, 8. Буде 9. Точно. Сорі. За весь цей час ви пережили не тільки якісь ситуації, які стосувалися особисто вас, а ви ще й пережили ковід. І я прекрасно пам'ятаю твій стан, коли ти приходиш і кажеш, все. Ну, все, у мене сил нема, закриваємось. І у тебе був цей період, якраз коли був ковід, у тебе ні настрою не було, нічого. Я так пам'ятаю, як тобі це важко давалось. Скажи, як ви це витягнули взагалі? Чому я тоді так сказала? Тому що це цікава історія. Ми тоді святкували 5-ту річницю нашого салону, ти ж пам'ятаєш, і ми дуже серйозно день готувалися, ми запросили дуже багато гостей, мало бути десь 80 людей, наших клієнтів. Ми вклали багато сил, багато коштів, і не прийшов майже ніхто. Ну, тобто з 80 запрошених прийшло десь до 10 людей, за що я їм теж дуже сильно вдячна, тому що вони тоді підтримали. Всі решта люди побоялися, я їх теж розумію, ні на кого не ображаюся. Але так, тоді вже всі говорили про карантин, і, звісно, всі боялись, ніхто не прийшов. Я пам'ятаю, що через пару днів... Коли ми відсвяткували річницю,
Не через пару днів, на другий день. Ми вийшли на роботу. Тобто офіційно сказали, що закриваємось, і ми не виходимо на роботу. І в мене, напевно, тоді була перша депресія, і я дійсно не хотіла більше продовжувати. Що змінилось? Команда, чоловік, родина, свої якісь погляди. Що посприяло, що це все продовжилось? Ти знаєш, воно, типу, не те, щоб щось змінилося, але я просто зазирнула в глибину себе і згадала ту маленьку Іванку, яка мріяла про класне життя. І я зрозуміла, що я не можу їй зрадити і треба продовжувати. Багато було ситуацій, які тобі потрібно було пройти. І одна з цих ситуацій найстрашніша – це початок повномасштабного вторгнення. Скажи, будь ласка, де ти знаходилась в день початку і які були думки? В день повномасштабного вторгнення я знаходилася вдома. Я пам'ятаю, як до мого чоловіка подзвонив його тато і каже, що почалася війна. А ми, як завжди, оце, знаєш, типу, та тату, що ти говориш, та яка війна, ми що це тільки проснулися, мала ще спала, ми оце ніяких новин ще не читали. І він поки, чоловік поки говорив з татом по телефону, я в цей момент заходжу в соціальні мережі і розумію, що це правда, що дійсно почалося повномасштабне вторгнення. Я пам'ятаю, було дуже і страшно, і незрозуміло, ну, взагалі такі емоції якісь були, навіть їх важко описати, але ми тоді були вдома, був дуже дивний день, насправді. Ну, тобто, всі про це говорили, я пам'ятаю, чоловік поїхав заправити машину, але, типу, ми не думали нікуди виїжджати. Навіть думок тоді не було? Ні. Хоча нас всі кликали, ну, тобто всі наші рідні, які за кордоном, все, виїжджайте, складайте чемодани, виїжджайте. Я чітко сказала ні. А команда? Чи поїхав хтось з команди, чи ти говорила зі своєю командою, яке рішення було прийнято, які дії були? У нас тоді була невелика команда. Звісно, я зі всіма зв'язалася, я всім виплатила зарплату в цей день. І я не знала, що буде далі. Але твій салон зробив дуже класний крок назустріч дівчатам, які приїхали, як зараз я пам'ятаю, з Маріуполя. Приїхали дівчата з Харкова. І ці дівчата були нейл-майстрами. Вони просто знайшли тебе в Інстаграмі і просто прийшли без нічого, але з величезним бажанням щось робити. І тоді я так це чітко пам'ятаю, як твій салон за короткий період часу здобув дуже класних майстрів зі всієї України. Як їм це вдалося, як їм ти допомогла в цьому, і ти надавала їм інструменти. Ну, розкажи, як це у вас все працює? Це справді було так. За дуже короткий проміжок часу я просто набрала команду, прям заповнила всі робочі місця, і для мене самої це було шоком. Це було для мене щось таким неймовірним. Ну, в цих всіх емоціях, що відбувається війна, приїжджає дуже багато людей, в мене наповнюється команда. Воно от таким все йшло сніговим комом, і я просто тільки встигала от за цим всім рухатися. Так? Кнопки стоп взагалі не було. Тобто от все неслося, і я неслася разом з цим. Коли приходили дівчата, то, не знаю, так склалася доля. Дійсно, до мене приходили в основному дуже класні майстри. Вони просто показували мені свої роботи. І в мене була така історія, коли дівчина прийшла на співбесіду, і я в цей же день записала їй 3 клієнтів. У мене таке ніколи такого не відбувається. Зазвичай це має бути відпрацьована модель, там вже на наступний день виходить працівник на роботу. А це прямо вже в цей же день. Я кажу: «Ліза, ти готова взяти клієнта?» Вона така: «Та-да». Я кажу: «Ну окей». І так ми почали працювати. Але війна в цьому випадку додала тобі нових людей в життя, але війна забрала у тебе дуже важливу людину. Я водички принесу, так? Війна дуже багато чого мені дала.
дуже багато класних людей, клієнтів, майстрів, знайомств. Але ця війна, на жаль, забрала в мене тато. Він пішов добровольцем? Я пам'ятаю, коли почалася війна, він до мене подзвонив і каже... Ми з ним спілкувалися. Я кажу, тат, типу, ти де, що робиш? Він каже, я йду в військкомат запитувати, чи немає повістки для мене. Ну, тобто він наче сам чекав цю повістку. Ось, і наскільки я пам'ятаю, він пішов і... Чи він одразу там оформився, чи йому пізніше прийшла повістка, я вже ці деталі не пам'ятаю. Але він пішов на війну. Спочатку він був на підготовці тут в Чернівцях, їх навчали. І потім вже їх відправили в Харківську область. Це був травень 22-го року. Це якраз той період, коли визволяли Харків. Ось, коли наші хлопці визволяли Харків, і, на жаль, під час бойового завдання тато загинув. Чому мені здається, що після того, як загинув тато, ти за себе взялась це ще сильніше? Чому мені здається, що ти не зупинялась до цього, а тепер у тебе нібито з'явилася якась подвійна мотивація, подвійна жага? Звісно, коли загинув тато, відбулася якась моя внутрішня дуже серйозна трансформація. І я усвідомила, що треба жити, діяти уже і зараз. Я поясню, в який момент це сталося. Я пам'ятаю, коли тато прийшов до мене на роботу, він вже був у формі, він вже мав виїжджати на Харків, ми тоді не знали, куди ще він виїжджає. І я вийшла на вулицю його проводжати, і я подумала про те, що він такий, він у мене такий високий був, він стояв у формі, такий гарний, я так ним пишалася. Я думаю, треба зробити фото з ним. І чогось в цей момент я про це подумала, але фото не зробила. Тобто в мене одразу така думка, ну приїде, потім зробимо. І, на жаль, він вже не приїхав. Так, він вже не приїхав, не повернувся. І оцей прям момент він переломив якусь мою оцю уяву про життя, що не потрібно відкладати своє життя на завтра, на післязавтра. І якщо ти хочеш в цей момент щось зробити, то ти береш і робиш. Тепер слоган по життю. Береш і робиш. Так. Як зараз? Ти пережила трансформації, ти про це сказала вголос. І як зараз ти живеш? Як ти керуєш? Як бізнес розвивається зараз? Бо я знаю деякі дівчата, які були у тебе з Харкова, вони все ж таки поїхали назад. І команда все одно вирісла. Тепер у вас і змінились масштаби, команда розширилась. Які у вас тепер задачі? Звісно, у нас є майстри, які працювали в мене. Хтось з Києва, з Харкова, з Маріуполя. Вони повернулися назад в свої домівки. Я дуже рада, дуже щаслива. Я з ними підтримую зв'язок. Але не дивлячись на це, в мене зараз команда вже в 15, а може вже 16 людей. Ось. І це ще не кінець, тобто в нас є ще вакансії. Ти знаєш, так, ми масштабувалися, масштабуємося і будемо масштабуватися. І я розумію, що все йде тільки з моєї голови. Тобто, якщо раніше в моїй голові були оці якісь дуже вузькі кордони, то зараз масштаби мого мислення дуже збільшуються. Я вчуся, кожен день вчуся чомусь новому, я вчуся працювати з людьми, я вчуся керувати, я вчуся бізнесу. І от саме зараз уже майже на 9-й річниці свого салону, тільки зараз я відчуваю, що я в справжньому, великому, серйозному бізнесі. Знаючи тебе, це тільки, знаєш, так, початок, початкова точка. Скажи,
Я знаю, що ти багато працюєш, навіть коли ти не на роботі, у тебе постійно ці чати, ти постійно відповідаєш на телефон, ти постійно їдеш на зустріч. І це постійний саморозвиток і розвиток команди. Як ти відпочиваєш? Як ти даєш своєму мозку просто от видихати, набирати сил і знову працювати? Як у тебе це відбувається? З цим насправді складно. Бо навіть коли ти виділяєш день для свого вихідного нічого не робити, все одно ти в цей день щось робиш або як мінімум про щось думаєш. Що мене відволікає, це, до речі, такий інсайт я зловила декілька днів назад, щоб відволіктися від робочих думок, я включаю якийсь фільм або серіал, який дивлюся до 4-ї години ранку. Це буває дуже рідко, але я помітила, що якщо я включаю якийсь цікавий серіал чи фільм, то я занурююся повністю в перегляд і взагалі не думаю про роботу. Бо якщо я просто приходжу додому, лягаю на ліжко, лежу, нічого не роблю, потік думок все одно не про роботу. Окей, спорт. Спорт. Дуже люблю спорт, дуже щаслива, що він є в моєму житті, і він обов'язково буде. Я ходжу на спорт 2 рази на тиждень. Ти ж знаєш? Я знаю. По-перше, мені спорт теж допомагає вивільняти якусь оцю негативну або залишкову енергію. Ну і як бонус, це красиве підтягнуте тіло. Я це дійсно бачу, і це дуже класно. А думки? Які в тебе думки під час тренувань? Я боюсь, що цензура не пропустить, якщо я буду розповідати. Думки про те, як би вижити, да? Як би вижити, так. Окей, які ще захоплення? Ти багато подорожуєш. Дійсно, я багато подорожую. І за цей рік, за 2023, я відвідала, мені здається, 5 країн, якщо я не помиляюся. Причому, наприклад, у Франції я була 2 рази. І я не знаю, як так сталося, як так склалося. Ось, але подорожі, вони теж дуже допомагають бачити цей світ ширше. І бачити, що горизонтів насправді не існує. І всі горизонти, всі якісь рамки, вони тільки в нашій голові. Які у вас плани з командою ВАРТ на майбутнє? Взагалі в мене є така місія, в мене і моєї команди вивести б'юті-бізнес, а саме нішу нейл, на високий рівень. Поясню чому. Тому що чомусь в б'юті-бізнесі саме манікюрна сфера, вона дуже сильно недооцінена. Тобто вона найнизько оплачуваніша, хоча це досить складна робота. Ось, і чомусь люди не розуміють, що дійсно, щоб отримати якісну послугу, треба попасти до майстра, який дуже багато вклав в свій розвиток і грошей, і часу, і здоров'я. Ось, тому моя місія – показувати людям, клієнтам, що манікюр – це не про просто, що це дійсно складно, і це, ну, треба розуміти, і це не може коштувати дешево, на жаль, якби нам всім не хотілося. Ось, і взагалі своїм прикладом показувати іншим підприємцям, можливо, там потенційним підприємцям, що насправді можливо все, і можливо проходити всі труднощі, масштабуватися, рости. Зараз в моїй голові це слово масштабуватися, рости, я про це постійно думаю. І мені дуже хочеться вийти на ринки інших областей, а можливо і на ринки інших країн. Класно. Буду тримати за тебе кулачки. Дякую. Як ти думаєш, ти, Іванка, займаєшся бізнесом, а окрім бізнесу, чим ти ще займаєшся по життю? Хто ти така? Що за особистість? Окрім бізнесу, звісно, я ще мама. У мене є маленька донечка, якій 4,5 роки, яку я дуже сильно люблю. Звісно, моя мамська роль, вона трішечки, ну, напевно, багато мамів мене підтримують, коли ти відчуваєш, що ти десь там мало часу приділяєш своїй дитині, так? Але, тим не менше, я стараюся максимально вижимати
оце часопроведення зі своєю дочкою максимально корисно. Крім того, що я мама, я ще, звісно, жінка, яка хоче бути щасливою. Я дружина, подруга. Та багато ролей різних є, які мені подобаються. Всіх дуже цікавить завжди, чи є якісь там підводні камені в галузі. І хочеться запитати, які факапи ставалися з вами під час ваших 8 років діяльності? І чи були якісь смішні ситуації? Та, звісно, факапів вистачає. Шкода тільки, що я їх не записую. Але з тих, що я пам'ятаю, це вже коли почалася війна, у нас пішов великий потік людей. І дівчата попросили витяжку для педикюра, таку верхню, бо коли робиш педикюр, то пилюка летить вверх. Так. У нас була нижня витяжка. Я, значить, знаходжу цю витяжку, замовляю її. Вона там, по-моєму, коштувала 15 тисяч гривень. Ну, типу, для витяжки це така немаленька ціна, 15 тисяч. Я її замовляю, вона приїжджає, я така, ура, класна, така офігенна витяжка. Ми її ставимо. І через декілька днів я дивлюся, а на ній тріснуло скло. Я питаю дівчата, що сталося? Ніхто нічого не знає. Я така, ну окей. Може, там нечайно хтось стукнув. Я беру, замовляю ще одне скло, міняю. Скільки скло коштувало? Скло коштувало 800 гривень. Оце ти я чітко пам'ятаєш. Я це дуже пам'ятаю, бо я не один раз його замовляла. Я замовляю це скло, ми його міняємо. Через тиждень мені висилають фотографію, що воно знов тріснуло. Я знову питаю в дівчат, що сталося. Вони кажуть, типу, ми не знаємо. Я кажу, може, вона падала. Просто скажіть, я не буду вираховувати це з вашої зарплати. Ні, вона не падала, все окей. В общем, це скло знов тріснуло. Я знов його замовляю, знов його міняю. І коли воно вже в третій раз тріснуло, я просто забила, зняла це скло. І ми працювали без скла. Так, а причина? Причину я не знаю. Ну, типу, я не знаю, чи що сталося, чи вона дійсно десь падала, чи, можливо, там від якогось дуже легенького стуку об стіну вона тріснула. Не знаю. А так. Три рази по 800 гривень. Нормально. Да. І витяжка 15 тисяч. І витяжка 15 тисяч. Яка мала б працювати дуже класно. Окей, а по мелочі? Ти кажеш, що вони постійно стаються, якісь факапи. Та постійно стаються якісь факапи. Ти можеш купити якийсь новий матеріал для роботи, вкласти в це гроші, а потім зрозуміти, що ну, я як працюю? Я завожу в роботу новий матеріал, дівчата працюють, тестують і кажуть мені, як їм. І може бути таке, що вони мені кажуть, типу, Іванка, реально, типу, не прикольний. І всі матеріали, які не класні в роботі, в використанні, ми викидуємо. Тобто в мене є такі кольори, дівчата кажуть, Іванка, дуже тяжко наноситься цей колір. Я така, окей, зняла з палітри, викинула в смітник. Ну, я з цим не граюся. Мені важливо, щоб майстрам було комфортно працювати. А воно так здається, у нас тільки гель-лаків десь штук 300. Скільки одна баночка коштує в середньому десь 800 гривень. Як казала моя Катя, яка раніше в мене працювала, тут пів машини. Ось, тому... Буває різне. Ми з тобою говорили сьогодні в основному про здійснення твоєї великої мрії, про те, що ти відкрила величезний б'юті-простір в місті Чернівці. І я хочу запитати, під час того, як ти відчула себе бізнесвумен, чи дарувала ти собі щось? Звісно, дарувала. І це дуже важлива взагалі практика, коли ти багато працюєш, чогось досягаєш, і робиш собі винагороду. Це яка дуже це важливо. Була винагорода? Перша моя винагорода – це, напевно, каблучка, яку я дуже давно хотіла. Вона до біса дорога. Ну, це не брильянти, нічого, це наш український бренд. Я просто поціновувачка українських брендів. Про це знають мої знайомі, друзі. Ось. І знаєш, що це завжди, типу, ну, блін, за каблучку віддавати 40 тисяч, якось, типу, ну, таке собі, за 40 тисяч якісь брюліки вже можна купити. І ще в мене таке питання, ти ж починала бізнес з майбутнім чоловіком, зараз ви одружені, у вас донечка. Як це працювати з родичем? Офігенно! У мене є вже коротке інтерв'ю в Інстаграмі, да, я бачу. Де ми прикалуємося. Ми якось їхали в машині і обговорювали те, що, ну, в принципі,
салон – це мій бізнес. Я не можу сказати, що це прям сімейний бізнес, але за відкриття нового простору, саме за ремонт, відповідав повністю мій чоловік. Він займався цим, і я за це йому дуже вдячна, бо це величезна частина роботи, яка би мене просто, не знаю, виснажила дуже сильно. І зараз, наприклад, якщо щось зламається, то я там, будь ласка, треба зробити, треба зробити, треба зробити. Він каже, так, я тут завгосп, саме головне. Ти платиш йому зарплатню? А, ні. Він працює за їжу, так. За манікюрчик. Так. Прикольно. Я навіть собі не плачу зарплатню, хоча це з точки бізнесу дуже неправильно. Так. А те, що робить? Те, що не підпрацьовує у вас? Те, я підпрацьовую, те, я приходить і... З'їдає всі цукерки. З'їдає всі цукерки. Я навіть це пам'ятаю. Так. Скажи, будь ласка, якщо б зараз у тебе була б можливість звернутися до всіх українців, що би ти їм сказала? Я і так про це говорю. Насправді, я хочу звернутися, звертаюся і буду звертатися до всіх українців, щоб ні в якому разі ніхто не сумнівався в нашій перемозі. Ми обов'язково переможемо, пройдемо цей складний шлях, бо ми така нація, по-іншому не можна. Просто знаєш, коли якась частина людей починає там сумніватися, починає там зневірюватися і так далі, то цей шлях проходити трішки складніше, ніж коли ми всі такі згуртовані, єдні. Ось, знаєш, в різні моменти свого емоційного стану, навіть коли мені дуже паршиво, і я там, не знаю, мені нічого не хочеться, то я ніколи не зраджую одній своїй думці про нашу перемогу і про те, що ми маємо йти до цієї цілі в першу чергу. Дякую тобі, дуже відверта розмова вийшла. І я би ще дуже багато тебе запитала, але у нас дуже обмежений час. Але, можливо, через 2 роки. Тільки не про переїзд, а про масштабування, будь ласка. Домовились. Через 2 роки чекаю тебе знову. Дякую. Було дуже приємно. Дякую вам, що весь час були разом з нами. Нагадаю, ви дивилися, слухали подкаст «Сильні» разом з Ніною Шубравською. Сьогодні у нас була героїня в гостях Іванна Дячук, власниця одного з найбільших б'юті-просторів в місті Чернівці і ВАРТ, автор та викладач курсів для нейл-майстрів. А ми з вами обов'язково скоро знову зустрінемось. Па-па!